У Мукачівському центрі позашкільної освіти відкрили новий гурток «Юні кінологи». Захід розпочався з пісні гімну закладу та віршів у виконанні дітвори. З вітальним словом виступив і директор Мукачівського центру позашкільної освіти. Відкривається гурток «Юні кінологи». І ми думаємо, що ці перші кроки будуть реалізовані і будуть мати більші досягнення. Тож вітаю вас на нашому святі. Загалом у центрі позашкільної освіти діють понад 60 гуртків, в яких займаються близько тисячі дітей. Директор закладу розповідає, гурток юного кінолога відкрили не випадково. Цього захотіли самі учні, які ще у 2015 році під час відкритого голосування серед переліку інших видів діяльності обрали саме його. Я вже маю цю собаку рік, і я її дуже люблю, і я знаю, я її сюди привів, щоб навчити її, щоб вона була послушна, щоб слухалася мене. А в мене вона 3 місяці, тепер їй 4 місяці, бо я її взяла 1 місяць, її звати Луна. Граюся з нею кожен день, заколися її цепляю, заколися тягаю її, гуляю з нею кожен день. Сьогодні у нас відбувається відкриття навчального процесу, зокрема, позашкільні установи починають працювати від сьогоднішнього дня, починають проводитися гурточки, і також ми вперше в Мукачеві відкриваємо гурток «Юний кінолог». Один раз на тиждень, 4 години, в зв'язку з тим, що ми тільки починаємо цю роботу. Я надіюся, що в дальнішому ми розширимо мережу даного гуртку. Займатимуться школярами та їх чотирилапими друзями кінологи головного управління поліції в Закарпатській області. Собаками я занимаюсь уже 13-й год. В принципе, я наблюдала за детками. Мы с ними познакомились на городском пляже. Я наблюдала, и дети достаточно способные. То есть и на мои советы они очень адекватно реагируют. У них все получается. Я думаю, у нас все получится. Безупречно лучше, когда два ребенка занимаются. Они вместе растут, они вместе друг друга учат. То есть и ребенок привыкает, как правильно обращаться с животным. И собака, естественно, она будет тянуться к тому, более открытой душе. То есть детям получается лучше налаживать контакт с собаками. Саме тому і створюється такий гурток, така школа, для того, щоб діти не боялися тренуватися з собаками. Вони тренуються своїми власними собаками, це не чужі собаки. Тобто з маленького віку вони будуть привчатися і отримувати відповідні навички і знання. Перше заняття відбулося одразу, адже школярі привели і своїх чотирилапих друзів. Завершили урочисте відкриття показовими виступами зі службовими собаками.